Питання про запровадження ринку землі треба вирішувати на всеукраїнському референдумі. Про це заявляють в опозиційній платформі «За життя». Співголова фракції Юрій Бойко впевнений, що зміни треба запроваджувати поступово, аби це не вбило український аграрний сектор. Ринок землі ми абсолютно вважаємо не готове суспільство. Взагалі, ті чотири аркуші, що ми бачили, це прямий шлях до рабства. Тому що ця земля буде скуплена афілійованими з транснаціональними корпораціями, компаніями. І ми абсолютно чітко заявили свою позицію. Референдум, а перед цим розгляд з аграріями, з тими, хто працює на землі. Референдум і тільки потім прийняття якогось законопроекту.